Це проект «Політика.ua». Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Гість нашого ефіру Валерій Сушкевич, уповноважений президент України з прав людей з інвалідністю, голова Паралімпійського комітету України. Я вітаю вас в нашій студії. Вітаю всіх, вітаю вас. Вітаю вас в нашій студії і, напевно, вітаю з перемогою нашої паралімпійської збірної. Їхній успіх і досі не перестають обговорювати, називають навіть такою перемогою і такою, навіть можна сказати, подвигом української збірної, українських спортсменів. Президент сказав, що цей успіх неймовірний, і сказав, що вони зробили неможливе можливим. А ви, коментуючи перемогу нашої збірної, в одному інтерв'ю сказали, що цей успіх, цей результат став можливим завдяки досвіду, знанням та величезному професіоналізму. Звідки у нашої збірної досвід, знання і величезний професіоналізм? Ну, по-перше, мені приємно, що президент України назвав девіз Національного паралімпійського комітету «Неможливо, можливо». Я хотів би, щоб цей девіз і розуміння безмежності ресурсів будь-якої людини, він став основою для сприйняття мільйонів громадян України, в тому числі насамперед людей з інвалідністю, громадян з інвалідністю. Тому що можу вам сказати, що це відчуття того, що ти можеш все, незважаючи ні на що. Сьогодні, як ніколи, потрібно багатьом нашим людям, в тому числі можновладцям і народним депутатам. А те, що торкається, звідки досвід і знання, і професіоналізм, давайте відверто скажемо, що за 20 років української держави, 25, а українській перемозі на Паралімпіаді рівно 20 років. Тому що рівно 20 років назад у Атланті Україна, вперше приймаючи участь в Паралімпійських іграх, завоювала першу золоту медаль в День української незалежності в серпні місяці. І вона була єдиною? Єдина золота медаль. Василь Ліщинський, який зробив цей подвиг перший. І тоді ми зайняли 44-те місце. Але потім, якщо ви подивитесь на динаміку успіхів. Далі було 3 золотих, а потім аж 24 у Пекіні. Да. Ну, розумієте, справа в тому, що ми з самого початку цього руху ми зайняли створення насамперед команди людей, менеджерів, фахівців, президенти федерації, громадянське суспільство, яке здатно працювати на рівні реалізації державної політики в цій сфері. Фактично, ми творці громадянського суспільства в цій сфері, Національний паралімпійський комітет України разом з Федераціями спорту людей з інвалідністю створили унікальну державну систему фізичної культури і спорту людей з інвалідністю. Ми не відразу це зробили, ми робили це, вивчаючи досвід інших країн і шукаючи свій український досвід. І хотіли відійти від стандартів радянського і пострадянського мислення на цю тему, коли для людини з інвалідністю фізична культура, спорт – це щось неймовірне, щось незрозуміле і зовсім стороннє, скажімо так. І за ці роки ми фактично визнані були Генеральною асамблеєю Міжнародного паралімпійського комітету як країна, яка має найбільші, найвисокі темпи розвитку паралімпійського, національного паралімпійського руху. Ну, дивіться, ви є автором, можливо, за допомогою інших і вивчаючи досвід інших країн, програми «Інваспорт», яка працює сьогодні в Україні. Краще не програми, системи «Інваспорт». Система «Інваспорт». Що це за система? Наскільки я знаю, що вона розгалужена по всій Україні, вона не зосереджена в Києві або десь в одному місті. Тобто, практично майже в кожній області є... Не майже, а в кожній області. Таки в кожній області є... такі місця, де ця система працює. Що це за система і як вдалося налагодити цю систему і запустити її в дію? Ну, по-перше, хочу сказати, що у нас дуже багато ще недоліків, і система працює, але у нас ресурсів для вдосконалення дуже багато. Але вона працює. Ресурсів фінансових чи ресурсів, можливості людських? Ресурсів удосконалення роботи цієї системи. Ресурсів удосконалення. Тому що я бачу сьогодні того, що не зроблено, то, що робиться на рівні деяких областей не так, як хотілося б. І це безумовно є. Але тобто десь краще, десь можливо? Безумовно. І суб'єктивний фактор, на жаль, він має місце бути, і він інколи буває вирішальним в нашій країні. І хочу сказати, що реально ця система
А в чому її головна особливість? Це те, що в цій системі поєднались ресурси громадянського суспільства. Те, що можуть громадянське суспільство в цій сфері, це Національний комітет спорту інвалідів України, це Національні федерації спорту людей з інвалідністю, спорт для незрячих, спорт для людей з вадами опорно-рухового апарату, інші федерації. Вони поєднались в роботі з державними інституціями. Насамперед, це Міністерство спорту, управління на місцях і обласні федерації спорту людей з інвалідністю на місцях. Оце поєднання, воно дало такий об'єднаний результат. І за великим чином, можемо сказати, в цій системі домінуючу роль передбачено грати представникам громадянського суспільства. Тобто держава фінансує, а громадянське суспільство включає свої можливості по реалізації державної політики під контролем держави. Знаєте, колись один із наших тренерів сказав так, що система інваспорт – це дитя від двох батьків. Батько – це Міністерство спорту, а мама – це Національний паралімпійський комітет або Національний комітет спорту інвалідів України. Вони народили державну систему, вони адмініструють на паритеті цю систему, але, знаєте, можемо сказати, крім того, що то я сказав, система, ну, це обласні центри інваспорту, це в кожній області є дитячо-юнацька спортивна школа діток з інвалідністю, це обласні федерації на місцях, в центрі Український центр інваспорт, підпорядкований Національному комітету спорту інвалідів України і міністерству, вони вдвох. От така вертикально інтегрована система напрацьована? Так, вертикально інтегрована система, яка працює, я вважаю, досить ефективно. Кажу досить, тому що, на мою думку, ресурси ще великі, повторюю. І ми працюємо постійно над вдосконаленням. Більше того, в центрі, Український центр інваспорт разом з федераціями, разом, насамперед, з Національним паралімпійським комітетом, ми напрацювали цілий ряд законодавчо-нормативних актів. Причому ми працювали це системно. Знаєте, я за фахом першим і за освітою математик. І, логічно все вирос. Питання навіть не в логіці, питання в системності. Чому я просто сказав система? От системність того, що часто не вистачає в багатьох реалізаціях в нашій державній політиці, в всіх сферах. Системність, вона є основа для перспективи успіху. От, власне, і наше творіння, воно відпрацьовано, воно працює. Ще раз повторю, є помилки, є проблеми, є суб'єктивний фактор. Але як говорити про суб'єктивний фактор, то я можу вам сказати, великий ресурс в тому, що працює ця система, у нас потужна була селекція наших кадрів. У нас сьогодні команда менеджерів, фахівців, тренерів, яка, ну, я вважаю, дуже ефективно працює в центрі, насамперед в центрі, тому що формується в центрі відповідні речі. Так, децентралізація – це добре, про неї багато говорять. І в центрі в нас також залучаються люди. Але ви знаєте, от гармонізація зусиль лідерів, ідеологів, тактиків цього напрямку в поєднанні з ефективним використанням державних ресурсів, тих коштів, які держава виділяє. А ефективність використання, давайте скажемо прямо, сьогодні особливо потрібна, тому що ресурсів мало. Ну, от в тому і та справа, що ресурсів мало, і от вам вдалося запустити такий ефективний механізм, таку ефективну систему, на відміну від олімпійських видів спорту. Чому не вдається їм? Чому вдалося, те, що вдалося вам, не вдається сьогодні налагодити підготовку наших олімпійців? В чому тут секрет насправді? Адже якщо йти за фінансуванням, то олімпійський спорт фінансується набагато краще, ніж паралімпійський. Слава Богу, що ви про це знаєте, тому що один із моїх колег із олімпійського руху, із державної інституції, вчора на одному з телеканалів сказав, що вони гірше фінансуються. Це неправда. Це неправда однозначно. І починаючи від зарплати тренерів, фінансування спортсменів, це не порядок. Ну, це все-таки менше. І ті федерації, які виділяються гроші, і баз, де їх готують спортсменів. Безумовно, безумовно. Тут є проблеми. Але, ви знаєте, я вам хочу сказати таким чином. В еквіваленті аналізувати те, що, ну, скажімо так, те, що є в паралімпійському русі і в олімпійському, на жаль, не можна. Я, наприклад, сьогодні не готовий дати повний аналіз, чому не все вдається в олімпійському господарстві і в спорті здорових.
тому що там багато своїх особливостей. І мені не етично сьогодні, не знаючи всіх обставин, всіх деталей, давати якийсь вичерпний аналіз, скажімо, як робота над помилками. Я там не працював. Ну, принаймні, ваш приклад вже повинен надихнути їх щось змінити і в системі фінансування, і в підходах до підготовки. Мені здається, що там іде інтенсивна робота. Я відчуваю, що іде пошук і міністра, і Олімпійського комітету. Я дуже сподіваюся, що будуть знайдені ті варіанти реалізації, які потрібні сьогодні. Але, ви знаєте, я хотів би, користуючись тим, що я знаходжусь моїй рідній, вибачте, так скажу, студії, в якій я понад 16 років виступав як народний депутат, і вона мене дійсно рідна, я на неї дивлюся, дивлюся на вас, і ностальгія є за роботою в парламенті, це реалії того, що є. І я, користуючись над цим, хочу сказати, все-таки звертаючись до народних депутатів, і в тому числі до уряду, все-таки, якщо ми не зробимо одним із пріоритетів державної політики фізичну культуру і спорт, здоров'я нації, можна найширше. А фактично це здоров'я української нації, наших діточок, нашої молоді. Ми реально не будемо мати і великого спорту. Тому що великий спорт – це похідна від того, що робиться в системі фізичної культури спорту, починаючи від фінансування, закінчуючи ефективним використанням коштів. Я можу вам сказати, якщо говорити про паралімпійський спорт, то похідна від результат елітного спорту, високого спорту паралімпійців є базовим чинником по відношенню до нього є реабілітація людей з інвалідністю засобами фізичної культури і спорту. У нас є загал людей, простих українських людей, які пересуваються на візках, на протезах, мають інші проблеми, пов'язані з інвалідністю. Вони попадають в систему реабілітації. І звідти найбільш талановитих, найбільш здібних, вони попадають в спорт вищих досягнень. Отака система у нас працює, і я вважаю, що сьогодні, на жаль, вона не в повній мірі фінансується з зрозумілих причин – війна. Залишковий принцип. На жаль, так. Да. Але не тільки, знаєте, я сказав – війна. Це правда. Сьогодні дуже важко з тим, що торкається, винайти ресурси і направити на цей напрямок. Але моє переконання, що все-таки поки що пріоритету державної політики щодо фізичної культури спорту немає. Я, знаєте, зараз у вас в Верховній Раді домінантою є державний бюджет України, який треба опрацювати і прийняти. Я хочу народним депутатам нагадати слова Уінстона Черчилля, коли до нього принесли видатки державного бюджету під час Другої світової війни і сказали: послухайте, треба скорочувати видатки на гуманітарну соціальну сферу. І Уінстон Черчилль, дуже прагматичний, жорстокий і жорсткий політик, сказав: а скажіть, навіщо ми воюємо? Для кого ми воюємо і здобуваємо перемогу в цій війні, якщо не буде гуманітарно-соціальних видатків? Це сказав Уінстон Черчилль. Я дуже хотів би, щоб оця сентенція відомого політика європейського стала основою для сприйняття, для аналізу соціально-гуманітарних видатків, тому числі видатків на фізичну культуру і спорт. Ви вже торкнулися питання бюджету, ну ніби обіцяють на спорт збільшити аж на 300 мільйонів гривень. Це невеличка сума, але все-таки певне збільшення, будемо сподіватися, що воно знайде цільове втілення і ефективне застосування. Але повертаючись до тих ресурсів, які ви сказали, що можливо не задіяні і потрібно вдосконалити, що можна говорити про саме напрямок розвитку паралімпійського спорту, якщо мати на увазі, що ми втратили головну базу підготовки в Євпаторії, що в цьому напрямку буде робитися в Україні далі, чи вже готові у вас якісь алгоритми дій? Хочу вам сказати, що ми з вами тільки що говорили про успіх і успішність, а поки що не сказали про те, що в нас багато є неуспіху і проблем. Проблем, якого ж ви так також торкнулися, абсолютно в пріоритеті, те, що головна реабілітаційна спортивна база наша, яку ми створили і в Верховній Раді, в тому числі, відпрацьовуючи відповідні закони і бюджетні напрямки, і все те, що торкається Кабінету міністрів, президента, ми створили цю базу, унікальну базу, про яку знає весь світ. Слухайте, в Ріо-де-Жанейро про нашу паралімпійську базу в Криму знають всі. Я був шокований, наскільки це
проінформований і знає про це світ. Я можу вам сказати, що сьогодні буде критична ситуація наступні 4 роки перед наступною Паралімпіадою стосовно можливих результатів, тому що фактично не буде підготовки. Давайте усвідомимо, що національний паралімпійський рух і ті спортсмени, які виступали в Ріо, вони без бази знаходилися всього 2 роки. Тобто в них ще є ресурс, потенціал. Ресурс, отой ресурс, який був минулі роки і створений в тому числі в нашій базі, він ще був не вичерпаний до кінця. Давайте чесно скажемо. За 2 роки спортсмен не робиться. Тобто розумію. Арсенал певний вони мали. Абсолютно. Ресурс, який, потенціал і так далі, так далі. Останні 2 роки нам було дуже важко. І я, ви кажете про алгоритм, чи готовий, чи не готовий. У мене от, цілий ряд пропозицій до прем'єр-міністра, до президента, до галузевих міністерств. До речі, я хотів би подякувати сьогодні по факту цього успіху і Міністерству спорту, і Міністерству соціальної політики. Знаєте, ці 2 міністерства мають певний варіант, ну я б не сказав пріоритету, але Міністерство соціальної політики вклало суттєві варіанти впливу на цей результат, тому що кошти по створенню Національного центру Євпаторії і в Західного реабілітаційно-спортивного паралімпійського центру в Львівській області – це кошти Міністерства соціальної політики. І вони розуміють значимість цих, соціальну значимість цих коштів. Мені приємно подякувати і міністра, і минулого міністра пана Розенка, і нинішнього міністра за підтримку напрямку, пов'язаного з паралімпійцями. Але все-таки хочу сказати, що сьогодні я дуже сподіваюся, що мої пропозиції, пропозиції тренерського складу, спортсменів щодо підтримки цього соціально значимого напрямку, все-таки відбудеться. Наші пропозиції дуже зважені, дуже конструктивні, вони ґрунтуються на світовому паралімпійському досвіді. Я сподіваюся, що ми знайдемо це розуміння. Пропозиції, вони вкладаються десь в певну концепцію, як має розвиватися паралімпійські. Безумовно, вони системні, знову ж вони системні. От щодо системності, давайте поговоримо про те, як сьогодні підтримують цих спортсменів, вже не кажучи про те, що призовий фонд медальний абсолютно не такий, що отримували олімпійці, набагато нижчий. З цим також потрібно щось робити. Оскільки ми розуміємо, що для людей з обмеженими можливостями, от, напевно, оці досягнення, оцей успіх, оця медаль, ну чи не єдиний от такий елемент фінансової підтримки і можливостей десь оздоровитись і підготуватися далі, щоб отримувати перемоги. Тобто тут іще й такий фактор повинен десь діяти. Що планується в цьому напрямку? Чи, наскільки я знаю, що ніби обговорюється зараз можливість зрівняти призовий фонд і для олімпійців, і для паралімпійців, щоб він був однаковий? Дійсно, це так. В цьому році мені вдалося знайти розуміння і міністра, міністр молоді спорту підтримав мої пропозиції, і власне, і Міністерство фінансів, і Кабінет міністрів підтримали. І Кабінет міністрів прийняв постанову про поступове протягом 3 років підвищення розмірів винагород для паралімпійців, щоб зрівняти їх з розміром для олімпійців. Знаєте, мені здається, я впевнений, що це буде крок, який буде, ну, все-таки забезпечені рівних прав і можливостей і оцінки результатів будь-якого спортсмена. Незважаючи на те, що має він інвалідність, чи він здоровий спортсмен, я можу вам більше сказати. На мою думку, що людина, яка завоювала чемпіонський титул, яка підняла прапор у світовому спорті, український прапор, вона, давайте чесно скажемо, вона на себе подала всі негаразди, які має сьогодні людина з інвалідністю в Україні. Вона не просто, ну, скажімо, якось чекала, що хтось їй прийде, допоможе. Вона разом з нашою командою виборювала можливість тренувань, забезпечення екіпіровки, інвентарем. Вона долала бар'єри цього суспільства, нашого українського суспільства, які, на жаль, є проблемними. Вона фактично залишилась без нашої національної бази. Тому тут це адекватна буде оцінка досягнень наших спортсменів. Ну і разом з тим, це дуже гарний приклад. Якщо зважати на ту ситуацію, в якій сьогодні опинилась Україна, це війна, і зрозуміло, що людей з інвалідністю
кількість у нас збільшується, це той приклад, який сьогодні досить потрібний. Як можна перемагати навіть над робити неможливе можливим? Ваш девіз, я хочу зараз уже його повторити. Валерій Сушкевич, уповноважений президент України з прав людей з інвалідністю, голова Паралімпійського комітету України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам особисто за ту перемогу, яку сьогодні мала Україна від паралімпійської збірної. Я хочу попросити народних депутатів, давайте працювати разом і перемагати в ім'я України разом. І дякую, напевно, нашим спортсменам, паралімпійцям за таку перемогу, за таку історію успіху, яка сьогодні нам дуже потрібна. Дякую всім за увагу, дякую за те, що були з нами, за те, що нам довіряєте. Зустрінемось.